мені, щоб мені молотка не вдержати в руці, коли я знову тут не бачив Антона, та вже сусідовою Оришкою. Це той, про котрого Кукса каже, що не навліт бабського роду. Ну, коли б мені їх пощастило впіймати. Взяв би я Антона за чуба, Оришку за волосся, та й привів би до сусіда, хай би потішився. Ай, стривай, стривай, щось крадеться. Ой, не спіться, коли б скоріше світало, ніяк не дождуся того ранку. Ой, ніби щось залізло на небо і задержує ніч. Навідаюсь я до свого кладу, чи не хапнув його часом Антон. Я так шуткую. Перебачай. Добрі жарти, оперезали по плечах. А чого то ви серед ночі блукаєте по плечах?